У суботу 16 сакавіка начальник управління департамента виконання покарання у Міністерства внутрішніх справ по Гомельській області Сергій Єрмаліцький проведе прямую лінію. Він готовий відказати на питання, які тичаться порядку і умов відбування покарання у вигляді позбавлення волі, обмежування волі з накеруванням у виправленчу установу відкритого типу, а так само знаходження у лячебно-працовним профілакторії. Прямая лінія буде працювати з 9 до 12 годин по номеру телефону у Гомелі 30 25 03.